Заяви на звільнення написали усі працівники Офісу президента, а не лише його керівник Андрій Богдан. Про це сам глава держави розповів під час сьогоднішньої поїздки до Івано-Франківська. Запевнив, ніхто з його команди за посади не тримається і піде у відставку, якщо зрозуміє, що не може впоратися зі своїми обов'язками. І тоді, за словами Володимира Зеленського, у заяві на звільнення залишиться дописати лише дату. Нині, щоправда, виглядає вона досить дивно. Люди президента просять звільнити їх за власним бажанням з моменту появи бажання. Так, принаймні, було вказано у заяві Андрія Богдана. Як саме вона потрапила у пресу, президент не розуміє. Однак запевняє, за потреби може показати заяви інших членів своєї команди. Ми домовилися, що з самого початку ми напишемо, так, це правда, ми напишемо заяву на звільнення. І якщо суспільство чи буде президент відчувати, що та чи інша людина не може впоратися з цими задачами, поставленими Україною, то в будь-який момент ця людина, не тримаючись за крісло, заява вже є, піде у відставку.